Цьогоріч у Рівному від невиліковних хвороб, які потребували паліативної допомоги, померло 12 дітей. Багато це чимало, медики судити не поспішають. Втім, кажуть, якби у нашому місті було паліативне відділення, життя цих діток було значно простішим. Це вже сьогоднішня уточна статистика, ми ще не завершили звіт, але я зв'язалася з відділенням онкогематології, з статистичним центром нашим. От ще раз кажу, багато це чи мало? 12 – це небагато, а якби цим хоч одній сім'ї надати ту допомогу, про яку ми говоримо. Таким чином, на базі обласного спеціалізованого будинку дитини планують відкрити паліативне відділення. Воно розраховане на 6 ліжок. Це будуть своєрідні маленькі квартири для невиліковно хворих діток разом із батьками, де вони отримуватимуть своєчасну медичну та психологічну допомогу. Паліативний підхід означає, що ми звернемо увагу на всі страждання дитини, не тільки медичні, але також психологічні, також духовні, а також соціальні. Це визначає Всесвітня організація охорони здоров'я. Щодо таких діточок, які мають дуже складні, важкі недуги, і самостійно одна родина вже справитися з цим не може. Працюватимуть у новоствореному паліативному відділенні спеціалісти будинку дитини, які не щуток знають, як потрібно поводитися із особливими дітками. Керівництво ж закладу має амбітні плани – створити на базі свого медзакладу цілий центр надання паліативної допомоги. Щоб на нашій базі могли навчатися в районі спеціалісти, ну, майже до кожного населеного пункту, мали можливість таку. Розумієте, навчимося ми, і ми навчимо інших, бо по-інакшому не можна, і не обов'язково ми маємо надавати, але це можуть робити і волонтери, це можуть робити самі батьки, близькі, рідні, надавати ту саму допомогу. Попередній термін введення в дію паліативного відділення у Рівному – початок 2019 року. Вікторія Бондар, Максим Гур'янов, випуск новин.